У Швеції підбили підсумки парламентських виборів. Правлячий блок, у складі якого соціал-демократи, партії зелених і лівих, отримав трохи більше 40%. Альянс правоцентристських партій – лише на 0,2% менше. Провладні партії втратили позиції, опозиційні антиіммігрантські заручилися значно більшою підтримкою населення. При цьому нікому не вдалося здобути більшість голосів, тож для формування уряду необхідна коаліція. Хто в неї увійде – під питанням. Лідер крайніх правих шведських демократів, які відомі антиімміграційними настроями, уже заявив, що саме від його партії залежить, яким буде новий кабінет. Вони на виборах посіли третє місце. Ми не увійдемо в уряд, якщо у нас не буде в ньому впливу. Ми зробимо все можливе, щоб такий уряд розпустити. Тож, розумно для формування кабінету обговорити і узгодити з нами політичний курс, важливі рішення і зміни в законодавстві. Ми готові обговорювати це, готові до відповідальності за результати виборів. Водночас інші політичні сили не надто прагнуть співробітництва з цією партією. Зокрема, кандидат у прем'єри від Альянсу правоцентристів Ульф Крістерсон уже заявив, що про такий союз не може бути й мови. Проти неї грає її імідж. Політсилу у 80-х роках заснували прихильники переваги білої раси, і на акції, ініційовані шведськими демократами, виходили передусім скінхеди. Нинішнє керівництво партії намагається змінити її стиль. Попри антиміграційні настрої, партія бореться за права тварин, екологію та економічну допомогу пенсіонерам. Чинний прем'єр-міністр, соціал-демократ Стефан Льовен, заявив у понеділок, що за таких умов він продовжить роботу до першої сесії нового парламенту і закликав усі політичні сили до співпраці.